16 січня відзначається День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Саме тому у неділю перед Богоявленням єпископ Ужгородський і Закарпатський в Арсенофії звершив божественну літургію у єпархіальному храмі преподобного Амфілохія Почаївського. Ми згадували пам'ять загиблих українських воїнів-кіборгів. Хоча офіційно пам'ять їх вшановується 16 січня, тобто вчора, але так як сьогодні була божественна літургія, ми цю божественну літургію, власне, присвятили пам'яті загиблим нашим українським воїнам. І це моя дань їм як капелана 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Загальне число військових, що були залучені до операції в аеропорту, встановити важко. Проте відома кількість загиблих – 100 воїнів. Є й ті, хто вважається зниклими безвісти. Крім загиблих, є дані про більше як 500 поранених під час боїв. Для того сьогодні і військовослужбовці прийшли, аби разом пом'янути пам'ять тієї сотні військовослужбовців, які обороняли ціною власного життя більше 200 днів Донецький аеропорт. На жаль, вони загинули і, відповідно, пам'ять про них, як написано, їй буде з роду в рід, адже вони оберігали нашу державу, свої родини, наші родини, нашу материкову частину України, аби ворог далі не просунувся на материкову частину України. Пам'ятаємо героїчний подвиг наших героїв. Низький вам уклін та вічна пам'ять. Герої не вмирають. Я сьогодні звертаюся до вас, молоді військовослужбовці. Цитатою з Євангелія, цитатою Господа нашого Ісуса Христа. «Не бійся, мале стадо, я переміг світ, і ви переможете ворога».